Військово-лікарська комісія – тернистий шлях військовослужбовців. І пройти його мають всі – і новомобілізовані, і поранені, які вертаються з фронту, і навіть строковики та контрактники. Фактично для людини висновок ВЛК є важливим, бо він вирішує її подальшу долю війську. Вона або повертається, куди вона повертається, в якому статусі, чи вона, наприклад, буде списана з військової служби взагалі. І тому люди так сильно, ну, якби переживають, б'ються за формулювання, правильні діагнози, які будуть зазначені у цьому висновку. Складним і тернистим цей шлях називають не дарма. Всі радощі процесу відчули на собі військовослужбовці у лютому цього року. Тоді широкого розголосу набули величезні черги у військових медзакладах на проходження ВЛК. На цих кадрах те, що відбувалось тоді, у лютому. Це клініка амбулаторно-поліклінічної допомоги у Львові, яка обслуговує весь західний регіон. Біля неї довжелезні черги військових по 600 осіб у жахливих умовах. Вояки були змушені проходити комісії по місяцю, а бувало і довше. Велика така досить велика проблема, бо тут здорових людей дуже мало, тобі ж одиниці. І більшість людей, от я з палкою, дівчина, я впевнений в тому, що багато бійцям, яким тяжко стояти. Зі слів бійців, ліфт тоді не працював, бо відкритим лише один туалет, а про кулери з водою можна було лише мріяти. Так само, як і про апарат для ксероксу документів. Але найбільше дошкуляли черги. Важкопоранені бійці подекуди без кінцівок змушені були стояти годинами, адже у медзакладі навіть лавок не було. Зранку приходиш сюди, записуєшся в реєстратуру, щоб стояти, отримати талончики. І якщо я в черзі 600 якийсь, то я думаю, через неділі-дві пройду. Я тут 563, а мені потрібен нервопатолог. І я вже третій день не можу його дочекатися, не можу потрапити. Так сталося, тому що система виявилась не готовою до такої кількості поранених, пояснюють Міноборони. Проблему посилювала бюрократія, застаріла система роботи ВЛК і, відповідно, законодавчої бази. При такій кількості поранених, травмованих військовослужбовців система не витримувала. В тому числі це була і низька пропускна здатність військово-лікарських комісій. Процеси не були цифровізовані. Знову ж таки, це обумовлено правовим полем, в якому працювала військово-лікарська комісія, оскільки законом було визначено саме паперова форма подачі і отримання усіх документів. Спростити процедуру проходження ВЛК і полегшити цей шлях для військовослужбовців – таку задачу поставила перед собою держава і почала процес оптимізації системи. Для цього створили міжвідомчу робочу групу. І перше, що вдалося зробити – ліквідувати величезні черги на комісію. Питання черг у військово-лікарську комісію було вирішено завдяки збільшенню пропускної здатності військово-лікарських комісій. І це, власне, відбулося завдяки збільшенню кількості військово-лікарських комісій на базі цивільних закладів охорони здоров'я. Зокрема, на 50% було збільшено кількість гарнізонних ВЛК. Також подбали і про фінансування, аби військовослужбовці могли безоплатно проходити медогляди і лабораторні дослідження на базі медичних закладів. А наступним кроком запровадили електронні черги для запису на ВЛК. Військовим тепер не потрібно стояти в живих чергах на медогляд. Причому до електронної системи також під'єднані і військові частини. Тож начальники медичних служб прямо на місці можуть записати на прийом комісії своїх бійців. Це досить складний був процес, в межах якого потрібно було не тільки передбачити всю логіку процесу, але й змінити законодавство, тому що паперовий документообіг визначений був саме в законі України. І відповідно для того, щоб покращити цю ситуацію, потрібно було змінити ряд законів. Який результат цієї оптимізації, запитаємо у самих військовослужбовців. Ми в тому ж самому львівському медзакладі, де бійці проходили ВЛК взимку. Журналістів знімати всередину не пускають, тож розпитуємо вояків прямо під лікарнею. Мирослав воював в складі 24-ї окремої механізованої бригади. Важке поранення дістав 25 грудня під Бахмутом. Дві руки, хребет, голова. Мирослав пройшов військово-лікарську комісію за 3 дні. І це, каже, завдяки електронній черзі та людяному ставленню персоналу. Приїхав в реєстратуру і підійшов. І я сказав, що я з другої області. І мені талончики видали, так постаралися видати, щоб я вложився в 2-3 дні. Молодший сержант Юрій із Кривого Рогу каже, покращили і сервіс. Торік влітку ВЛК зайняла 3 тижні, а цього разу втричі швидше. Зараз стало набагато простіше з їхньою системою, що тобі назначили годину, ти прийшов визначену годину і одразу тебе приймає той лікар. Зі слів воїнів, у медзакладі є безкоштовний ксерокс, достатньо туалетів та справжній ліфт. Є можливість випити води і навіть кави.
Але це ще не вся проведена робота в рамках реформи. Увагу приділили вирішенню важливого питання обізнаності військовослужбовців і про умови проведення ВЛК, і про права і соціальні гарантії, які мають бійці. Адже саме брак інформації створював багато непорозумінь і тривоги. Як треба діяти, кажуть у Міноборони. В першу чергу був створений довідник і сайт для допомоги військовослужбовцю після поранення, який знаходиться на домені turbota.gov.ua, на якому розписані всі етапи, які проходить військовослужбовець після поранення, травми чи захворювання, включно з тим, як отримати направлення на лікування, на ВЛК, які рішення приймає ВЛК, які соціальні гарантії належать військовослужбовцю. Також на початку цього року запрацювала гаряча лінія Міністерства оборони, де військовослужбовців консультують по всім цим питанням. Олена Логінова, Вікторія Балицька, Максим Чеблін, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.